Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Reeds One». На оригінальній упаковці від компанії «Reeds One» має бути зазначений логотип компанії, назва даної культури, в нашому випадку це огірок гібрид «Компаніст», кількість насіння в упаковці. Також ми маємо упаковку нового дизайну. З іншої сторони, обов'язково має бути зазначена голограма. Має бути вказано, що дане насіння є прецизійним, кількість насіння, назва культури. Дане насіння протруєне тірамо. Також вказане застереження щодо використання даного насіння, номер партії. Нижче зазначена адреса постачальника на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.